І з емоцій, він каже це, ні, зле. Шотею как удари. Наступный принцип. Слово не когда ты носишь, слово не
сьомої ночі Катагаєші іч. А, шукаю води. Я зорю, а то добре Катагаєші. Сьомої ночі Катагаєші іч. Шотелке годей. Шотелке годей. А то дивіться, дівчали мене. Я зберем. Ката ти мочі, дівчали мене. Іч. Ката ти мочі, дівчали мене. Іч. Зберем. Cada vez más.
Джиади Кюнаї? Ні. Що минуче? Хід Джиади Кюнаї? Ні. Жи! Ушира, Ріо де Мочі, коли є ще ні. Ушира, Ріо де Мочі, коли є ще ні. Жи! Шотео Кагодай. Наступний принцип Тенчинаги. Ріо де Мочі, Тенчинаги Ічі. Ріо де Мочі, Тенчинаги Ічі. Ріо де Мочі, Тенчинаги Ні. Ріо де Мочі, Тенчинаги Ні. Жве. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Ічі. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Ічі. Жми! Шотео Кагодай. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Ні. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Ні. Жми. Шотео Кагодай. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Сан. Суваріваза, Ріо де Мочі, Кокюхо Сан. Пожми. Сезап!
Buksa. Буксуємо. Подай, рік. А зараз. Санкаджосе іче. Шоменучі, санкаджосе іче. Хажме. Наступний прийом. Ріоте мочі тенчі на гігіче. Ріоте мочі тенчі на гігіче. Жи! Наступний прийом.
Kata të moqë që këna e iqë. Kata të moqë që këna e iqë. Përshme. Kata të moqë që këna e një. Kata të moqë që këna e një. Pashme. E? Dhe kua, e? He! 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 Gazo, ish! Je! Sa! Sa! Хам не кандачи, когда ты мочишь, что она и идти. Хам не кандачи, когда ты мочишь, что она и не. Хам не кандачи. Когда ты мочишь, что она и не. Шотел, как бы дать, я начинаю с поставить. Что вы лучше, и хватит за ими. Что вы лучше, и хватит за ими. Хе! Катате мочи, не качу стояни.
като те мочи, ні кажу сай ні. Пожми. Санкаджо Саичи, його минучий Санкаджо Саичи. Кажу стає ні. Його минуче, сам кажу стає ні. Живе? Камає. У мене аж роль, Олексій виконує, кажи мені. Що ти грудей? Починає Олексій. Наступний прийом. Що минучі, йонкаджо це ічі. Що минучі, йонкаджо це ічі.
А що не приєм? Що минуті, їм кажуть, що це і ні. Що минуті, їм кажуть, що це і ні. Живі! Ямейка маємо. На що не приєм? Катати мочі з соку миндрів на гаїчі. Катати мочі з соку миндрів на гаїчі. Катати мочі з соками, рівняки ні. Катати мочі з соками, рівняки ні. Зві! Маєм! Шоминучі, шомин, рівняки гічі. Шоминучі, шомин, рівняки гічі. Жим. На що не приєм? Що минучі, коте гаєше ічі? Що минучі, коте гаєше ічі? Жди! Шоминучі, кото є ще ні. Шоминучі, кото є ще ні. Жми. Шоконаємося. Зараз ми будемо записувати їх на камеру. Опрацюйте ще коворочки. Шикуй коворочки. Пару хвилин. Шоминучі, хідішими ічі. Шоминучі, хідішими ічі. Жми. Маємо шоминучі і дійшли мені. Зби! І повтечте. Так. На що не приєм? Шоминучі, хід жати, коли не ічі. Шоминучі, хід жати, коли не ічі. Зби!
Маєм? Що минуті? Хіджати гнає? Ні. Що минуті? Хіджати гнає? Ні. Жми! Я маю всі вишикувались в лінію. Всі в лінію. Сьогоднішній базовий рух, який ви вивчали, сума.